боїшся, дитино, поки ще маленька, ти ж поживеш навесні. Ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці геть далекі світа. Крил не втинай, сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую, цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітали найвищі її гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси. І принесеш чарівної країни краплю живої роси. А як приступить жорбаня всипуща, то до серденька твого тая росиця, цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці лине в незнані світа. Крил не втинай, сизокрилій голубці, хай вона вільно літає.